Це Греція, країна, яку оточують легенди. Тут у Парфеноні проводять сучасні весілля. Тут гори виростають просто з повітря, а спілі гранати так і просяться в руку. Саме Греція і стала героїнею мого щоденника. Тепер у моїй Греції тяжка артилерія. Дегустування вина. Я пройшлася найкращими виноградниками країни і познайомилася з грецьким винним магнатом. This is more berry and tasty. Я спробувала молоде вино врожаю 2012 року, який за прогнозами стане мега вдалим для виноробів. Кисленьке тільки таке після ферментації. Але через рік буде ідеальне вино. Мені дозволили спекти хліб. Ось, залишилося. І скуштувати його дали тільки з ципорою, грецькою горілкою. 65 already filled. Я позмагалася з греками у танцях. Греків ще в школах учать танцювати національні танці. І довела, в українок є порох у порохівницях. Поки я пливла до Святої Гори Афон, я ледь не стала жертвою пірата. Але врятувалася за широкою спиною капітана і таки побачила святі місця. Потрапити на Афон абсолютно непросто. Жінкам це взагалі категорично заборонено. Але й не кожен чоловік може це зробити. Насправді, щоб потрапити до монахів, потрібно пройти спеціальну співбесіду, після якої вам видадуть візу на 3 дні. Я відшукала 2 альтернативи Афінам. The more famous cities in all the world. Тут всього лише 3 тисячі жителів. Розташоване воно у районі Фесалія на висоті майже 1000 метрів над рівнем моря. І тут виготовляють унікальний копчений сир. Столицю сиру – Мецово. І столицю шуб – Кастор'ю. Коли шуба в такому виді, її вже зібрали. Ну, ще без фарнітури, без подкладки, але вже майже готова. Його бросають в барабан. Десь барабан, вона крутиться 2 години з опілками. І, певно, найприємніше. На собі перевірила, що у Греції 300 сонячних днів на рік, а купальний сезон триває і в жовтні. Грецький ранок вдався, однозначно. Цікавинки і новий досвід. От вам і грецька кухонна мода. Розваги і романтика, смаколики і грецькі тости. Ямас! Про це все і більше уже з понеділка. Греція – мій щоденник у сніданку з 1+1.